міською радою було прийнято рішення, відповідно до якого було розірвано договір оренди земельної ділянки. Ми розділяємо правовідносини земельні і відносини власності. Земля переходить в комунальну власність. Ми надіємося, що найближчим часом буде розглянуте це питання. Приміщення буде націоналізовано і в майбутньому, можливо, будемо використовувати як, можливо, музей тероризму. Дивіться, скільки буде ягідок. Клас! Вона почала цвести. Нічого собі! Супер! Це буде гарний врожай. Тут мали бути, мабуть, чи посольство, чи резиденція посла. Це дві ділянки в одному статусі. Ми зробили тут громадський сад, спочатку громадський город, а потім через кілька років зробили повноцінний сквер. Це українська земля, це наша.